Отже, 14.17 вже на нашому годиннику. Ми починаємо СТН «Панораму» на каналі «Київ». Програму, в якій ми можемо подивитися звисока на всі події Києва і цілої України. Поруч зі мною чарівна Євгенія Золотоверха. Я Слава Соломка. І давайте дізнаємося, про що сьогодні йтиме мова. День пам'яті жертв Голокосту. Як вшановують в'язнів нацистського табору смерті в Україні? Обережно коронавірус. Чи є загроза поширення хвороби в Україні? Топ-булінг. Як захистити свою дитину від цькування? Був Іваном, став паном. Як позбутися кайданів бідності? Ну що ж, нагадуємо, що ви завжди можете бути з нами на зв'язку і з'явитися зі своїм повідомленням у нас в ефірі. Номер нашого вайберу 067-562-84-35. Надсилайте світлини або теми, на які ви хочете поговорити. Так само імейл нашої програми panorama@kyivtv.com. І, звісно, соціальні мережі у Фейсбуці. Дуже легко нас знайти. Телеканал «Київ», наша сторінка. В прямому ефірі можете на Viber коментувати все, що відбувається в нашому ефірі. Можете ставити питання нашим гостям. Це дуже просто. І ми чекаємо від вас ваших думок і ваших коментарів з приводу всього того, з приводу всіх тих подій, які наразі є актуальними. От так от. Ну що, сьогодні увесь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року звільнили в'язнів нацистського табору Аушвіц в Освенцимі. За різними оцінками, там замордували від 1,5 до 4 мільйонів людей, переважно євреїв, жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни. Разом з 4,5 мільйонами дорослих стали 1,5 мільйона дітей. Тому сьогодні в нашому ефірі ми не будемо, як зазвичай, жартувати, сміятися, кепкувати і іронізувати. Поставтеся до цього з розумінням. Сьогодні ми будемо трішечки спокійнішими. От так от. Більш витримано. От, а окрім того, значить, в Києві розшукують, на Київщині розшукують 14-літнього підлітка. В суботу Денис Михащук пішов із дому і не повернувся. На вигляд йому 16 років, його зріст 1,50 м, він має блакитні очі і світле волосся. Вдягнений у зелену куртку з капюшоном, він мав з собою рюкзак чорно-синього кольору. І за наявності будь-якої інформації повідомляйте на 102. Ось. І у нас сьогодні в студії в гостях Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Олеже, доброго вам дня. Доброго дня, пане. От знаєте, з чого хочеться почати нашу з вами бесіду? В усіх засобах масової інформації, принаймні в Україні, от я так це спостерігаю, і в принципі в світі, от роздмухують оцю тему китайського коронавірусу. Там от прямо на деяких каналах, я сьогодні зранку вже побачив, зробили такі червоні криваві заставки «Коронавірус з Китаю», там наступає, чи якось ще пишуть, так? І от, значить, та інформація, яка є зараз, що кількість жертв зросла до 81-го. Оцю китайську провінцію, яка називається Хубей, і місто Ухань, провінція Хубей і там місто Ухань, її закрили, щоб люди звідти не виїжджали. І підтверджено там в Китаї 2744 випадки ось цього китайського коронавірусу. От, Олеже, от що можна сказати? Я до цього особисто ставлюся доволі скептично, до китайського коронавірусу. Мені якось це здається чимось таким от раптом. Воно виникло і воно вірвалося все це в медійний простір. Це дійсно небезпека? Чи все-таки можливо якийсь такий хід, яким відволікають світову увагу від чогось більш важливого? Розумієте, я з вами, мабуть, на всі 100 згоден, але те, що відбувається оцей загальний психоз, нагнітання, воно дуже, ну, от, безпосередньо там мене в родині зачепило. У мене мала донька, яка подивилася цей телевізор, так. І вона впевнена була, що всі скоро умруть. І це було зовсім не смішно, тому що вона знайшла в Ютубі підтвердження і все, що, ну, от, все закінчилося, розумієте? Що, серйозно? І медіа отак от нагнітає дитячий некритичний розум, він сприймає це все так, як відбувається. І це ж не одна дитина подивилася, розумієте? Я вам чесно скажу, я не дитина, я доросла.
вийшла дівчина, але я так само переймаюся, і я не так спокійно, як Слава, і не з такою посмішкою на це реагую, бо я насправді переймаюся. Бо я розумію, що зараз за рахунок того, що є літаки, це все може набагато швидше поширюватися, і насправді є дуже різні шляхи поширення різних хвороб. Хоча у нас в Борисполі насправді перевіряють літаки, які прилітають з Китаю, міряють температуру. І ось вчора прилітав літак, і так само перевірили з міста Сан'я. Жоден пасажир, член екіпажу, не мали ознак захворювання. Ну, бачите, ну, ми знову повертаємося до того, що це дуже медійно, умовно, приваблива тема. І це велика спокуса скористатися цим, щоб дійсно і рейтинги підняти, і щоб бути, як кажуть, на острії інформаційної війни, або там ще там мейнстрім, так далі. І це, ну, не зовсім правильно, але, на мою думку, персонально зовсім неправильно нагнітати таку істерію в суспільстві. Розумієте, в нас і так суспільство хворе, а тут ще нав'язують ще отакий момент, який, в принципі, не додає спокою. І, ну, якась повинна бути, мабуть, самоцензура в гарному сенсі цього слова. Ну, можна про той же вірус сказати, там, що всі умруть, а можна сказати, що це так, воно десь є, далеко, його отак, ну, вже, там, скажімо так, з ним борються, вже в Сполучених Штатах і в Китаї шукають вір, тобто цю вакцину роблять. Ну, тобто трошки понизити градус, тому що суспільство і так у нас дуже перезбуджене, а ми його ще далі заганяємо в інший куток. Зрозуміло, що зараз вони про тарифи не думають, поки що, так? Ще про щось не думають, але у цієї новини градус, ну, до безкінечності підвищувати не можна буде. Він до якогось свого логічного завершення дойде. Або що це якийсь там фейк, ну, фейк, не фейк, зрозуміло, або, можливо, це фармакомпанія домовилися і зробили черговий такий сплеск. У нас же колись було, ми ходили всі в масках. Так. Тому я критично ставлюсь до цих новин і дуже критично ставлюсь до того, що їх так от вже смакують. Якось можна трошки по-іншому їх подавати, тому що, ну, в першу чергу там ще діти дивляться, розумієте? У мене є конкретний приклад. Ну, може, не треба так робити. Давайте ми послухаємо синхрон нашої міністерки охорони здоров'я Зоряни Скалецької, що вона казала ось з приводу якраз літаків, які прибувають до Борисполя. У літаку було 150 пасажирів та команда екіпажу. У жодної людини ознаки захворювання не виявили. Усі допущені на територію України. Мій профільний заступник також був в аеропорту, перевірив роботу медичної служби та готовність ізоляторів на випадок виявлення хворого з підозрою на інфекційну хворобу. От так, от бачите, слухайте, ну, але якщо так от брати, від чого відволікають світову увагу? Чи що це така спецоперація якась, оцей китайський коронавірус? Нащо? Ну, бачите, це ж конспірологія наша все. Ми думали, що тільки в Україні. Ну, вже ж ходять, що це американці кляті зробили для того, щоб китайці... Закрили, вдарити по китайській економіці. А інша версія мені більше подобається, що ця провінція завжди була відома тим, що вони там продукували різні віруси для мирних цілях, і там десь поряд робили, ще як завжди в Китаї, там, мабуть, десь якийсь є там підвальчик, де там робили віруси для того, щоб боротися з клятими американцями і так далі. Тобто, розумієте, це новина, вона, в принципі, про те, що ми знаємо там із історичного досвіду, там чума була, так? Зразу у нас там піднімаються ці глибинні страхи. З тими страхами працюють дуже вміло. І в чому от, в світі відволікають, мені важко сказати. Ну, я дуже сумніваюся, що від імпічменту Трампа або ще й від чогось. Але ми скоро побачимо, від чого це відволікає. Тому що в нинішньому середовищі інформаційному приховувати інформацію або дійсні мотиви дуже довго не вийде. Все-таки хтось врешті-решт покаже адрес гніву і взагалі, хто це розпустив, з якою метою, і чи досягнута ця мета, чи ні, ми скоро побачимо. Тому що в мене навіть вчора мама сказала, так, треба ж піти в аптеку, купити обов'язково кілька масок на всяк випадок, тому що в Україну ж теж прийде цей коронавірус, і нам треба бути до цього готові. Кажу, мама, ну, ми переживали. Спокойся. Ну, вже там і флюми купували. Ну, це заспокоює. Насправді, такі моменти, коли придбаєш собі маски, придбаєш собі зірочку, підготуєшся і знаєш. Помажеш собі в одному місці цією зірочкою,
обов'язково всі вилікуються. От знаєте, я вам про що хочу розказати. Тому що навіть політики подуріли навколо цієї історії з китайським коронавірусом і дехто навіть використовує для того, щоб підвищити свої політичні бали. У нас з цього приводу є має таке, ну, не фото дня, але звинувачення дня. От зараз я вам покажу. От дивіться, ви бачите на екрані зараз, що це, хто це? Це коли в середньовіччі були в Європі, була чума, ось так виглядали так звані чумні доктори, ті лікарі, які лікували чуму. Так от, до чого це фото дня? Оцей чумний доктор, чому я зараз про нього розказую? Софія Федина, депутат від партії, точніше фракції «Європейська солідарність», написала у себе на сторінці, звинуватила Андрія Богдана, точніше виступила таке припущення, що він їздив у Китай і передував там певний час, так? І після цього Богдан повернувся, тому його треба відправити на карантин, ізолювати його від суспільства і ізолювати всіх тих, відправити на карантин, хто спілкувався з Богданом. Так? Отака припущення, отака пропозиція. І, значить, її підписники у Фейсбук почали коментувати і казати, що найкращий метод для того, аби позбутися будь-якої інфекції або будь-якого вірусу, це спалювання. Почали навіть таке пропонувати, і запропонували взагалі, що до Богдана має прийти чумний лікар, і тільки це зможе його вилікувати. Навіть вже Софія Федина вирішила на цьому, так би мовити, підняти свої політичні бали, і вирішили на цьому прохайпувати. Уявляєте собі? От будь ласка, що вже пропонують такого товариша в гості до Богдана. Ну, бачите, Богдан сам же ж король хайпа. Ну, парахаботики йому вилилися боком. Так? Тепер, розумієте, він же сам казав колись свого часу, що я говорю те, що думаю, і сміюся над тим, над ким хочу. Угу. Ну, от бачите, ну, не так знаю, наскільки Федина так це доречно, але, в принципі, момент використано. Політика – це, скажімо, справа можливого, тому всі використовують будь-який інформаційний привід для того, щоб хайпувати над тими, хто хайпував над ними раніше. Тобто, ну, я не зовсім це поділяю, але, знаєте, зайшло в інформаційне середовище. Слухайте, Олеже, але продовжується політичну тематику, так? Сьогодні з'явилася заява від Дениса Монастирського, голови правоохоронного комітету Верховної Ради, що Авакова, у якого був випробовувальний термін до грудня 2019 року, таки можуть звільнити. Але за умови, якщо розвалиться справа Шеремета. От якщо справа Шеремета розвалиться, то Аваков піде, так би мовити, давай до свідання. Наскільки це вірогідно? От як ви дивіться, тут я про вірогідність не скажу, я скажу про інше, що це може бути, знову ж конспірологів включаємо, що це може бути відкат того, що колись під емоційним впливом або якимсь іншим дуже багато людей пішли на цю прес-конференцію. Угу. І вони беззастережно сказали, що все, диби і віселіться, тут ще все зрозуміло. Ну, тут пару там днів, і ви побачите, там все, такі тома будуть лежати, а тут будуть сидіти люди в кайданах, все. Не сидять, нема томів. І тепер уже нема підтверджених доказів так. Причетності. І я розумію, що вже йде якийсь потихеньку такий откат, а мені сні, мені були на прес-конференції. Ага. Тобто так виглядає. І воно, якщо я правий, так, то от такі новини будуть з'являтися все більше і більше. Вони відмежують конкретну персоналію від інших персоналій, які були. І поступово в інформаційному полі створюється така бульбашка, яка буде накривати тільки Авакова. Що це ж він ходив, ви ж не пам'ятаєте. А наше суспільство таке, що скажуть телевізори, вони й повірять, що ніхто ж не ходив туди. Це ж Аваков придумав. І от це якщо, ну, якщо брати таку версію. В принципі, вона заслуговує на життя, тому що дійсно нічого не відбувається. Просто якщо брати, що є, були конкретні докази, отакі шедевральні, да, то вони вже повинні були з'явитися в книжках і вже їх повинні були продавати на кожному боці. От там справа тисячоліття. Немає. Угу. Значить, хтось повинен бути адресом, як кажуть, гніва. І тут... Ось, давайте всі, знаєте, як казав по-дерев'янськи, а давайте тепер в нього всі хором плюнемо. Або, як казали, там ще колись довгоносики свого часу були, там казали, маленького оставимо, щоб було кого бить. Так, а всіх остальних уволю. Тому ця ситуація, розумієте, коли запускаєш інформаційний привід такої потужності, треба прораховувати не перше і не друге коло.
А люди, які займаються інформаційними операціями потужно, вони знають, що твоя ж інформаційна операція може накрити самого тебе в результаті. Тобто, коли ти прорахував 2-3 кола, кинув Кам'янюку цю інформаційну шереметом, там всі зібралися, все, з цих хатошників посадимо, розстріляємо і повісимо. А потім спала ця напруга, ще спала. А тепер виникає питання, а чи дійсно були докази? Тобто це вже ті бульбашки, які ніхто не рахував. Думали, а були ли мальчик? Да, був ли мальчик, дівчинка була ли того ли роста, а борода ли у того росла на тому ж місці. А чи кутилька, так. І це вже йдуть оці вже моменти, які не прораховані. І оці малоходовки, вони дуже небезпечні для тих, хто їх запускає. Тому може так статися, що може прийти до тієї людини, яка була тоді ньюсмейкером, може прийти знову же як ньюсмейкер. Який... А ви вважаєте, може? Тому що багато йде розмов про це. От зараз почали розганяти так само в деяких засобах масової інформації, в телеграм-каналах почали розганяти інформацію, що нібито може навіть Оксана Маркарова стати прем'єр-міністром України. І так само є інформація, подейкують, що протісну дружбу Оксани Маркарової і Арсена Авакова. От про це що ви можете сказати? Ну, це ще один. Тому що Аваков, він апріорі дуже важко про нього говорити, як про ймовірного прем'єр-міністра. Ну, це так? Ви так думаєте, а він до цього готувався все своє життя. Ну, він так кажуть, чорний кардинал. Ну так, і в нього є все те, що потрібно на нинішній момент якби для загала. Він і силовик, він і бізнесмен, він і тікав свого часу від злочинної влади, він і воював з злочинною владою. Ага. Він потім не дав іншій злочинній владі виграти вибори. Ну, а хто вам іще нужен? Які ще реформи, як казав свого часу Порошенко, розумієте? Тобто він заходить сюди дуже класно. Але є ще інші нюанси, так? Але які його суспільство його не сприйме як прем'єр-міністра. Ну от в на даний. Але є кадри з гніва для того, щоб отакого монстра викинути з уряду, да? І щоб нам деякий час і говорили саме про це, він підходить. Але чи вистачить політичної волі, розумієте, у президента тож, тому що президент вказує насправді кому, куди йти. І це на нинішній момент даність. Так. І чи зможе він піти проти нього? Тому що Аваков, ми розуміємо, якщо він втрачає цю посаду, на нього накинеться скільки любих друзів, що в країні буде мало розірвати наш маточок. У всіх він є це претензії. Усвідомлює, тому думаю, що боротьба тільки починається. В інформаційному полі закидаються ці всі різні версії. Це вже міряють, я скажу далі. Так, це міряють вже кафтан прем'єра, вже дуже багато людей і починають вже боротися один з одним. А ні, просто якщо Маркарова може стати дійсно прем'єром, ну так уявімо собі таку історію, то чи буде вона міняти Авакова? Ну, питання... Через їхні зв'язки. Там кажуть, що вона йому і готель свій продавала. Ну, бачите, але ж пам'ятаєте, десь тиждень тому, вихідні минулі, не ті, а ті, що були, мені показували список тих людей, на одному із каналів показували, от дивіться, там Маркарова, там, ну і всі-всі-всі, хто там туфельки ставив на робочий стіл. От вони кандидати на виліт, розумієте? Тобто, Маркарова кандидата? Да, вона там теж була, і я не зовсім зрозумів, чого вона в такий там ряд попала. Там ще була, якщо не помиляюсь, як правильно зараз кажу, Міністерка соціальних там оцих всіх справ, вона теж, тому що про неї ніхто не знає, тому її легше звільнити. Тобто їх там було, здається, 4. І Маркарова там теж була. Так що бачите, тут мені здається, що це вже йдуть підкилимна боротьба, і ми скоро побачимо її дуже, дуже потужною, дуже такою кривавою, тому що за місце прем'єра будуть битися не на життя, а на смерть. Ну, а хто може бути? Ну, так от давайте пофантазуємо. Ну, насправді, потрібен ще один якийсь технократ. Технократ? Так, який, маю на увазі, якщо брати за основу президента. Йому не потрібна сильна постать на цій посаді. Політично? Ну, не потрібно. В Україні дуже погана традиція. Сильний прем'єр, ворог президента, вони б'ються вдвох дуже-дуже, і бувають такі ситуації, що не виграють на наступних виборах. Ми пам'ятаємо, як було з Ющенко і Тимошенко. Так, у кожному Ющенко своя Тимошенко. Да? І отут, я думаю, що у Зеленського повинні бути радники, які не повинні народити нову Тимошенко. Або привезти стару Тимошенко. Угу. Тому що це теж один із таких політичних монстрів, який завжди мріє про цю посаду як наступний крок до того, щоб врешті-решт стати президентом.
Тому я думаю, що і Тимошенко не можна скидати, і Авакова не можна скидати. А от хто там ще із таких технократів, якими можна замінити, ну, мені важко сказати. Технократа в нинішній ситуації знайти дуже легко, його можна призначити. А чи потужні гравці захочуть пускати до цієї, так скажемо, умовно, кормушки чергового технократа? Не впевнений. Ну, чи з'явиться новий Єхануров, так би мовити? А з ким зараз грає Тимошенко, до речі? Ну, Тимошенко... На вашу думку. Тому що, ти знаєш, ми ж не можемо знати всю правду, як воно є. От з ким вона зараз? Тому що дивно, от зараз якось вона почала часто з'являтися на каналах Медведчука. Бачите, вона зараз грає, як і більшість політичних сил, з землею. Тому що, якщо вдасться перетиснути земельне питання... А з ким? Ну, з ким тут важко мені сказати. Вона грає завжди за себе. Вона грає, ну дивіться, якщо ми проаналізуємо, вона грала навіть Зеленським. Вона на початку казала, що дуже класно, молодий президент і досвідчена прем'єр-міністр. Ну, ідеально ж. Але Зеленський подумав, що ну, треба вчитися, я думаю, що він не захотів отримувати собі лаври Ющенка і взяли там більш прогнозовану людину на це. Гірше чи погано, не можу зараз сказати, тому що тільки час покаже. А Тимошенко грає свою гру завжди. От з ким? А політика – це, скажімо, там нема друзів. Це категорично нема друзів і немає ворогів. Тому вона може з Медведчуком грати, вона може грати із Зеленським, може грати, ну, можливо, з Порошенко. Тут є нюанси. Тобто для того, щоб досягнути своєї мети. І вона це вміє робити. Вона бере якусь тему. Ми одну сьогодні називали... Ну, і земля, і вона там почала такі скрепні теми підіймати, тобто ні в якому разі одностатеві шлюби, ні в якому разі легалізація легких наркотиків, ну таку... Тобто вона пішла до того електорату, який... Ну, в неї завжди є ядерний електорат. Це єдина партія, в якій фактично є там ті, ну, люди, які завжди голосують. Щоб не відбулося, там навіть каміння з неба буде падати, ми за Юлю голосуємо. І це дуже класно, не у кожної партії таке є. Насправді. Іншу партію я не можу жодну назвати. Можливо, там колись була... Ну, у Ляшка був подібний електорат, який оце всі, хто, значить, за землю і таке все. Ну, так, так, так. Але, розумієте, тут же ж питання в чому? У нас народ повинен бачити по телевізору. А де можна побачити Верховна Рада? Нема Ляшка в Верховній Раді, немає рейтингу. Тобто він за землю ж бореться раніше всіх, почав боротися. І він ще ж з Зеленським почав боротися раніше всіх. Але не встиг. Ну, скажімо так, стати героєм, його викинули, я думаю, що ненадовго, тому що він може повернутися. Може? Шанси є. Ну, а кажуть, що він все вже, політичний труп. Ну, хто його знає? Він такий теж харизматичний, і все-таки в нього є якась політична сила, але її під'їдають зараз всі. На темі земля зараз ну, дуже важко стати першим. Тут всі борються за цю землю, так? А раніше це були там Юлія Тимошенко, там був Ляшко. А всі казали, та ну, то до землі ще далеко, там, а все. А тепер же всі кинулися на неї. І ті ж, ну, вся опозиція там пасеться, як кажуть. Ну, не літературне слово, але вони там пасуться. І якщо тут переможця не може бути, розумієте? Якщо переможця, ну, от скажімо так, відтермінують земельну реформу, там хоча б на півроку, так? То у цієї перемоги скільки батьків буде, що ми просто і не знаємо, що скільки їх ще було. І в Зеленського в силі знайдуться люди, які піднімуться, ми теж правильно голосували. А якщо програють, ну хто ж за себе хоче одягнути? Ну, звичайно, ніхто не хоче брати. Олеже, дуже дякуємо, що завітали до нас. Будьте здорові, ні в якому разі. Не лякайте свою доньку. Це не я. Коронавірусом Олег Лісний, нагадаю, був у нас в гостях, віце-президент аналітичного центру «Політика». Ми зараз робимо коротку паузу, після чого одразу повертаємося в ефір. СТН «Панорама» на каналі «Київ». Будьте з нами.